світ, де зміст почав програвати формі. Рефлексії навіть дотушованої світлини замінюють реальні емоції, а люди у погонях за дешевими лайками готові перегризти один одному соцмережеву горлянку. Печерні націоналісти кажуть «Доброго вечора, люди!». Стартуємо із альтернативного свята у Петербурзі. Поки увесь світ спостерігав за відкриттям та першими днями перенесеної Олімпіади, де одна зі збірних відзначилася безрозпізнавальністю, на рідному анклаві Путін за традицією провів власне свято. Путін поздравив моряків з Днем воєнно-морського флота. Звісно, традиційно провів огляд кораблів на катері, які вишикувалися у парадну лінію в акваторії Фінської затоки і на Кронштадтському рейді. Традиційна передбачувана демонстрація військових потужностей РФ-шки. І взагалі б ми не звернули на це уваги, якби не один промовистий кадр. Ідеальна ілюстрація того, що відбувається на сучасній Росії. Дід на п'єдесталі, а всі навколо піднімаються з колін. Та й погодьтеся, непоганий ракурс для шибениці. До прикладу, в столиці Південної Голландії. Це Юрга Верещак, Вісті Кремля і, звісно, НАТО в хату. Минулої п'ятниці російські олімпійці без прапору та гімну сумно брели по стадіону в Токіо. В принципі, і так добре, бо після допінгового скандалу у 2014-му росіяни взагалі могли сидіти вдома і вболівати за сателітів біля екранів. Але міжнародна антидопінгова феміда змилувалася і все ж дозволила підданим його плішишества показати, чого вони там за залізною завісою навчилися. Сам імператор Пу І зі своїми клевретами намагався підтримати олімпійців як міг. Запустив кораблики поплавати по Неві, оголосив про створення нового літака судного дня. Але допомога для збірної прийшла звідти, звідки ніхто не чекав. Від скромного пресаташе, точніше скромної, маньки всієї РФ, яка вирішила закосплеїти самого Дмитра Ілліча. Помолчите, пожалуйста. Перший воздух. Люблять росіяни своїх акул пера і шакалів ротаційних машин, що й казати, причому б'ють їх усі, починаючи з місцевих синяків. Та кілька крепких мужчин збивають чоловіка в світлій куртці. На самом деле, журналіст одної з місцевих телекомпаній. І закінчуючи можновладцями, які теж не проти прикластися до представників четвертої влади. Тихо. Що робити? Не дивно, що саме через всенародну любов до журналістів росіюшка опинилася на першому місці у всесвітньому індексі свободи преси. Правда, перед нею чомусь там опинилися ще 149 інших країн, але хто і коли на такі дрібниці звертав увагу? Коротше кажучи, до сьогоднішнього дня журналістів у Лаптістані не бив лише лінивий. Але потім лінивий встав із печі і теж до них дотягнувся, точніше, дотягнулася. Це Маша Захарова, прес-алкаше сумної МЗСівської лошадки. У тебе скучне лицо. Тебе ніхто денег не дасть. Маша Захарова б'є манекен із написом «Преса». І не просто так б'є, а добряче лупить. А головне, мета то яка блага. Захарова ізбіла манекен з надписью «Прес» в підтримку російських спортсменів. Так, для того, щоб підтримати російських олімпійців, Маша Захарова добряче віддухопелила рідну пресу. В принципі, допомогло. Після побиття російські олімпійці тут же здобули омріяну медальку. Ну що ж, є перша медаль у російської делегації в Токіо. І що характерно, не одну. І у нашої збірної вже дві медалі. Сама ж Захарова наполягає, не била вона пресу, а манекену просто прес перевіряла. Обозначають місце преса на манекені. Там кубики, щоб не промахнутися. Ні один журналіст при зйомках ролика не пострадав. Все робимо з любов'ю. Промахнутися дійсно важко, тим більше Маші, яка англійську знає ідеально, може прямо зараз у школу йти на ставку вчительки англійської мови. Бо ж у неї м'язи живота – це не abdominal muscles, а прес. Dear children, remember please, this is press. Хоча, якщо це росіюшка, то тут все логічно, адже колись Карл Маркс сказав: «Битіє определяє сознання». Тільки от в Лаптістані не «битіє», а «бітіє». І в даному випадку «бітіє преси».
Якщо росіянські ЗМІ на правильний лад налаштувати, то олімпійська збірна Запоребрика тут же на перше місце вийде. І всі медалі виграє завдяки чуйному кулачку Маші Захарової. Минулого тижня Росія вперше звернулася до Європейського суду із прав людини із міждержавною скаргою на Україну. За Перебріком народили аж 10 претензій. Є й дуже смішні. Наприклад, придушення свободи слова та переслідування інакомислячих. Але найкоменніше, що сама РФ є єдина країна, яка на законодавчому рівні вирішила не виконувати рішення ЄСПЛ. І, схоже, тепер правовий бумеранг повернувся назад. Росіяни готові терпіти все, аж поки справа не торкається найсвятішого. Усі пам'ятають, як підгоріло за Поребриком, коли на цю російську пісню «Владимир Путін, молодець!» українські вболівальники зробили хітовий ремейк. Вийшло однозначно краще. Справжня хітяра. Путін тело, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Але дехто завалив листами УЄФА. А тепер дулю росіянам скрутили ще й у Європейському суді з прав людини. Производитель презерватива с изображением Путина выиграл в ЕСПЧ суд по делу о неэтичной рекламе. Царь вам кланяется рьяно, вместо денег шлет поклон, а зовут царяка Саш. Тобто тепер Європейський суд офіційно дозволив друкувати лик Путіна на гумових засобах. І одягати президента Росії на внешні полові органи дідушки. Для яких саме потреб використовувати Дон Дігідон із зображенням Путіна, не уточняють. Можливо, воду в Крим носити. Зрештою, ймовірно, що дизайн тут обрали недаремно. П-контрацептиви маленьких розмірів з ботоксною змазкою. Кажуть, після нього може підвищитися пляшивість. Але зате він багаторазового використання. Використав раз, другий, обнулив і використовуєш далі. А головне, на Росії рішення ЄСПЛ подадуть як велику перемогу. Мовляв, Путін тепер точно найсексуальніший лідер світу. Все лучше на Якби крінж був олімпійським видом спорту, то російська збірна назавжди б застовбичила за собою призові місця у цій дисципліні. Адже кількість провалів, скандалів і просто дикуватих ситуацій, які потрапляють атлети із сусіднього Заліся, часом дійсно вражають. І для цього їм, як виявилося, не потрібно нікуди їхати і виступати. Ось, до прикладу, фігуристка Тетяна Навка. Просто посиділа в інстаграмі і про неї заговорила уся спортивна спільнота. Токіо розпочались Олімпійські ігри, а це означає, що світовий інтерес до спорту виріс у кілька разів. Навіть на Росії, попри те, що цьогоріч їхня збірна, як той ховрашок в ДМБ. Бачиш суслика? Ні. І я не бачу. А він є. Так і в них. Російські спортсмени є, але їх ніхто не бачить. Ні гімну, ні прапорів. Бо ж мельдоні у спорті – це, на думку Залісся, нормально. А от чоловіча художня гімнастика – ні. Російська фігуристка і дружина кремлівського речника Дмитра Піскова Тетяна Навка днями побачила виступ іспанського спортсмена Крістофера Бенітеса. І в неї затремтіли скрепи. Каже, як же так можна? Чоловік зі стрічкою. Правда, счастлива, что в нашей стране такого нет и, надеюсь, никогда не будет. Мужское останется мужским, а женское – женским. И мои дети никогда не увидят такое и не будут считать, что это норма. Кто же вырастет в западном обществе с такими тенденциями? Куда заведет их этот путь? И почему-то я уверена, что в итоге их ждет тупик. У Навчиному інстаграмі понад мільйон підписників. І, звісно, знайшлись ті, хто її підтримав, переважно російські чинуші, серед яких і ЛГБТ-борець Мілонов. Але й були ті, хто розкритикував спортсменку за мову ворожнечі і ненависті. Навіть сам Бенітес прийшов у коменти. Але мова зараз не про це, а про лицемірство. Бо ж чомусь виступ іспанського гімнаста зачепив Навку настільки, що вона навіть написала пости з роздумами, хто ж виросте в країні, де чоловіки займаються нібито жіночим спортом. І чомусь ні слова про те, чим займаються ті, на кого працює її чоловік. Російського депутата його жену обвинили в изготовлении детской порнографії. Знімавших детське порно екс-депутата, екс-міністра исключили із «Єдиної Росії». В Астрахані помощника депутата исключили із «Єдиної Росії» после секса с 15-летней племянницей.
Це був Юра Гаврищак, Вісті Кремля. І не забуваємо про наш новий YouTube-ресурс «Знаєм 24», де нас уже більше 20 тисяч підписників.